Росія продовжує свідомо вбивати цивільних в Україні. Я хочу підкреслити – свідомо. Вінниця стала продовженням цієї кривавої стратегії Кремля. Вони не схибили. Ракети «Калібр» – це високоточна зброя, максимальне відхилення від цілі – лише кілька метрів. Тому задум був саме таким – поцілити не в якийсь міфічний штаб, а в офісний центр і вбити якомога більше мирних містян, щоб посіяти страх і врешті схилити українців до миру на умовах Москви, тобто на капітуляцію. Саме тому Вінниця, саме тому Харків, Миколаїв, Часів'яр, Кременчук. Ми маємо розуміти, що список, на жаль, буде зростати. Це повинен усвідомити і цивілізований світ, нарешті визнавши Росію державою, спонсором тероризму, а ще дати Україні більше зброї, щоб ми могли швидше завершити цю війну. Бо в українських руках західна зброя дуже ефективна. Доведено хаймерсами. Володимир Рунець зараз вам це продемонструє. У росіян підгорає в тилу, як хаймерси змінюють хід війни. Знищені російські склади з боєприпасами та командні пункти. Що ворог робитиме далі? Підірвати Керченський міст. Чи дозволить це обеззброїти загарбників? Та як Україні провести успішний контрнаступ та зрештою звільнити всі свої території? Про все це розкажемо в деталях. Це американські реактивні системи залпового вогню «Хаймарс». На Донбасі вони лише кілька тижнів, але результати уже очевидні. Це вибухають склади з російськими снарядами у Новій Каховці Херсонської області, близько 50 кілометрів до лінії фронту. А це вже кадри палаючого сховища боєприпасів в окупованому Луганську. За останні два тижні ЗСУ нанесли близько 30 влучних ударів по складах боєприпасів на відстані від 5 до 75 кілометрів від лінії розмежування. Один снаряд реактивний знищує фактично ціль, ну і ще декілька. І склади, по яким наносяться удари. Нині хаймерсів дуже мало, менше десятка, але вони вже наводять шороху в лавах противника. Та чи здатні вони дійсно змінити хід російсько-української війни? Колишній заступник начальника генштабу ЗСУ генерал Ігор Романенко розкладає все по поличках. Каже, російські війська вже кілька разів були змушені змінити тактику та стратегію. Використовуючи тепер тактику, пов'язану з нанесенням масованих ударів, після цього просування піхоти. Після фіаско у боротьбі за Київ та намаганнях миттєво захопити всю Україну, тепер сили противника сконцентрувалися на кількох ділянках. Херсонська та частина Запорізької області на півдні, частина Харківщини та Сумщини на півночі та основну увагу росіяни сконцентрували на Донбасі. А відтак це впливає на подальші сценарії ходу війни. Треба дивитися на лінію фронту як на низку окремих дій, тому що це не щось послідовне ціле, де все однакове уздовж цієї лінії фронту. Британський аналітик Балтійського фонду безпеки Глен Грант каже, що нині все залежить від того, наскільки українці зможуть дивувати ворога нестандартними рішеннями. І звільнити всю територію України – цілком реальний сценарій. Ця війна триватиме, поки її хтось не виграє. Єдиний спосіб її виграти – перемогти російську армію на полі бою. Але як перемогти ворога на полі бою, якщо він в рази більший та має більше зброї, зокрема ядерної? Про це трохи пізніше, а поки давайте розбиратися, чого вже вдалося досягти силами оборони України. В Україні менше артилерії, але вона може набагато більше досягати. В Росії є багато гармат, але ефективність кожної з них не дуже велика. Військовий експерт Джастін Крамп, у якого за плечима 20 років служби британській армії, пояснює, нині росіяни значно повільніше просуваються на сході, де в них найбільше сил. Бо завдяки лише невеликій кількості хаймерсів українцям вдалося порушити шляхи постачання зброї на фронт. А відповідно, перевага в артилерії поступово втрачається, адже гармати без снарядів нічого не варті. Російська логістика дуже передбачувана, бо вона покладається здебільшого на людей, в той час як західна логістика – це здебільшого автоматизовані системи. Тож, звісно, усе це лімітує їхню мобільність, особливо, що стосується артилерійських боєприпасів. За кілька тижнів західні реактивні системи знищили понад 30 ключових цілей. І це не лише склади зі зброєю. З лиця землі стерті і логістичні центри, і склади з пальним. І що найголовніше – командні пункти, так звані центри прийняття рішень. Причому там вищі
офіцерський склад наноситься, коли ми наносимо цією технікою, хаймерсами удари. Першу фазу війни росіяни програли через те, що важливі рішення ухвалювали лише найвищі чини у Москві. Це затягувало виконання завдань. До того ж, з Москви не дуже видно, що відбувається на полі бою, а завдяки радянській системі керування доповідати правду нагору часто просто боялися. Тому після провалу Бліцкригу окупанти змінили свої принципи керування і перенесли командні центри ближче до лінії фронту. Але тут усі їхні плани згоріли у буквальному сенсі. Якщо ти знищуєш центри прийняття рішень, це дає одночасно багато речей. Це зупиняє узгодженість бойових дій, тоді треба шукати нових людей, які візьмуть командування на себе, налагодити комунікацію по-новому та визначити нові завдання по всій ділянці бойових дій. За даними британської розвідки, тепер окупанти втратили так званий наступальний імпульс. Тепер окупантам треба розміщувати свої склади поза зоною дії хаймерсів, а це 80 кілометрів, або ж зберігати боєкомплект у менших обсягах. І це впливає не лише на наступальний імпульс, але й взагалі на тактику ведення боїв. Ці системи спрацювали дуже ефективно, як ми бачимо, бо навіть з такою відносно малою кількістю вони досягли багато чого. Тепер зовсім зрозуміло, чому Україна їх так хотіла. Але що тепер? Чи означає це, що Росія відступить? Ні, все не так просто, кажуть західні експерти. Українській армії тепер головне правильно скористатися паузою. Коли використовуєш зброю на кшталт хаймерсів, дуже важливо не лише вдарити по цілі, але вдарити по ній, щоб далі атакувати. Неможливо виграти війну без наступальних дій. Генерал Романенко каже, українське військове керівництво це добре знає. Темпи упали, резерву можливості нема, просування нема. І ми це використовуємо для того, щоб перемолоти народним язиком сили противника з одного боку, а з іншого боку готувати і проводити асиметричні дії. Тобто це не означає, що всі сили зосередити тут і в лоба битися саме на цьому. Міністр оборони України Олексій Резніков розповів журналістам, що Володимир Зеленський наказав чим швидше звільнити південь країни. Якщо врахувати, що більшість сил нині росіяни зосередили на Донбасі, то крок цілком логічний. Наступ на іншому напрямку змусить їх розпорошуватися відразу на кілька ділянок фронту. Але чи не надто це очевидно? І чи можна озвучувати воєнні плани, коли ворог уважно слухає? Це може бути блеф. Ми можемо блефувати, атакувати деінде. Те, що президент Зеленський це сказав, не означає, що саме так і буде. Можуть забрати Донецьк, розколоти їхнє групування навпіл і взяти контроль над кордоном. Ми не знаємо і не маємо знати, бо це намір. А намір завжди треба тримати в секреті. Через дуже обмежений успіх на Сході нині окупаційні сили намагаються відрізати поставки західної зброї в Україну, а також намагаються руйнувати критично важливу інфраструктуру. А ще ракетними ударами Росія тримає в напрузі всю країну. Лише за останній час загарбники вбили десятки цивільних у Часовому Яру на Донеччині, у Харкові, Миколаєві та в Вінниці. Весь тиск, обстріли, об'єкти по всій території України здійснюється в першу чергу для того, щоб вимусити керівництво воєнно-політичне України перейти до переговорів і узаконити захоплення 20% території України на їх умовах капітулянських. По цивільних об'єктах росіяни б'ють, бо високоточної зброї в них вже майже немає, а виготовляти нову вони не можуть через західні санкції. Це іранський авіаносець в Індійському океані. На борту ескадрилья радіокерованих безпілотників, як розвідувальних, так і ударних. Але до чого тут Росія? Та як це впливає на війну проти України? За нашою інформацією, іранська влада готується передати Росії кілька сотень безпілотних літальних апаратів, включно з ударними безпілотниками. Окрім того, є інформація про те, що Іран вчитиме російських військових використовувати цю техніку. І буде це вже в липні. Тобто високоточної зброї настільки мало, що росіяни її готові купувати навіть у таких країн, як Іран, які і самі обкладені санкціями по вуха, і розвитком високих технологій навряд чи можуть похизуватися. В Тегерані усе заперечують, мовляв, дійсно співпрацюють з Москвою в оборонній галузі, але нічого, що би допомагало Росії у війні проти України, робити не збираються. Але повернемося до України. Дрони дійсно допомагають отримувати перевагу на фронті. Завдяки ним ведуть військову розвідку та визначають цілі, наприклад, для тих самих хаймерсів та іншої далекобійної зброї. У війні проти України Росія втратила вже майже 700 дронів різного типу, тож і тут потенціал окупанти поступово втрачають.
Тим не менше, російським військам вдається потроху просуватися на сході. Ситуація була б набагато легшою, якби Україна змогла відрізати постачання зброї через Крим. Це дало б перевагу нашим військам і на Херсонському напрямку. Та чи можуть ЗСУ вдарити по Керченському мосту? Ми маємо його залишити, щоб люди могли евакуюватися. Але в Керченського мосту є дві частини – залізнична та автомобільна. Я б зруйнував залізничну, бо саме так вони постачають боєприпаси. Якщо зруйнувати частину мосту, багато росіян просто виїдуть з півострова. Тобто дійсно, відрізане залізничне полотно до Криму остаточно б зруйнувало плани окупантів, принаймні на півдні. І значно полегшило б ситуацію на сході. Але чи не роздратує це кремлівського диктатора аж до ядерної кнопки? Питання, звісно, риторичне. І точної відповіді на нього не дасть ніхто. Але всі як один експерти сходяться на думці, що це рішення Путіна залежить лише від Путіна, а не від того, наскільки ефективно Україна відстоюватиме свою державність. Нині ж українській армії треба зважати лише на ті загрози, які постають перед ними на полі бою. А тут все залежить напряму від західної зброї. Дійсно, зламати ситуацію остаточно на свою користь допомогли б тактичні ракети для «Хаймерсів», які здатні вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. З ракетами більшої дальності можна наносити більш непередбачувані удари, коли бої в одному кінці ділянки можна вдарити по тилу. Вони також дуже високоточні, ми це вже бачили. Там одразу кілька систем наведення, і це не лише GPS, тож вони також стійкі до електронного перехоплення. Але поки про постачання таких боєприпасів лише ведуться розмови. Офіційно про них ані з Вашингтону, ані з Лондона ніхто не повідомляв. Отже, навіть невелика кількість американських та британських реактивних систем змусила росіян уповільнити наступ на усіх фронтах. А українські військові вкотре довели, що уміють користуватися сучасною натівською зброєю. А щодо ракет більшої дальності, то таких і в американців нині не надто багато. Тепер залишається сподіватися тільки на ленд-ліз, який уже запустив військове виробництво на повну потужність. Володимир Унець, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.